Урочистості розпочали на плацу з шикування. Привітати військових завітало керівництво, підприємці та капелан – отець Максим. Він прочитав молитву для присутніх та окропив святою водою. «Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші». Не обійшлося цього дня і без нагородження. Військовослужбовці військової частини отримали відзнаки від очільників. У кожного власна позиція, чому він обрав десантно-штурмові війська. Але для кожного це в першу чергу іспит перед самим собою. Переборов свій страх по поводу прыжка, бо це теж не особо така проста задача випрыгнути, тому що коли стоїш поза рампи і смотриш вниз, там, ну, там кілометр висоти, як би, ну, немножко грає, як би. І та й вообще всі ці построєння, як би, ну, ламаєш себе, грубо говоря, то що ти не хочеш робити, ти йдеш кожен день здесь і приходиться, тому що треба. Десантно-штурмові війська – окремий вид військ Збройних сил України. Вони призначені для вертикального охоплення противника та дій в його тилу. Емблемою є зображення парашута срібного кольору з розкритим куполом та вісями, у центрі якого меч, з вістрем донизу та рукояткою золотого кольору. Наша військова частина в Полтаві знаходиться з січня 2019 року. Історія військової частини почалася з січня 2015 року. Військова частина молода, молоде формування. Паралельно діяла виставка зброї. Урочистості завершили показовими виступами та святковим концертом. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».